Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Сьогодні о 15-й годині в Головному управлінні Нацполіції в області відбудеться брифінг з нагоди початку спільного проєкту поліції з одним із операторів мобільного зв'язку із пошуку безвісти зниклих дітей. Інна Глега, прес-секретар Головного управління Нацполіції в області, повідомила, з початку року на Хмельниччині зникло 92 дитини, 70 із них вдалося розшукати протягом однієї-двох діб. На брифінгу працюватиме наша кореспондентка Світлана Поробок. Від неї ми дізнаємось подробиці проєкту у вечірніх випусках новин. Анімаційну студію відкриють у листопаді у Хмельницькому в рамках проєкту міської ради «Громадська ініціатива». Очолить її хмельничанин Вадим Подзігун. Пластиліновою анімацією він займається впродовж 3 років. Розповідає, вирішив організувати лабораторію, де можна експериментувати і створювати мультфільми. Із хмельницьким мультиплікатором спілкувалась моя колега Ірина Хижа. Вона розповість більше. Хмельничанин Вадим Подзігун – мультиплікатор. Створенням пластилінової анімації займається впродовж 3 років. За цей час він був керівником гуртка у Хмельницькій дитячій школі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва, де навчав дітей ліпити з пластиліну. Після університету я потрапив на анімаційну студію. Мені вдалося там попрацювати художником-декоратором. Я просто ліпив якісь персонажики і також була можливість проявити себе, спробувати анімувати персонажів, трошки монтажу. Коли я вже повернувся у Хмельницький, я шукав чим зайнятися і вирішив, що це тема, якою я хотів зайнятися давно, і вже ось продовжую нею займатися. Попрацювали рік в художній школі, мені сподобався особисто результат, той, що діти показували. Ось минулого року ми просто робили, я просто робив гурток з дітьми. Вадим Подзігун розповідає, для створення пластилінової анімації потрібно придумати сценарій історії, після чого її треба графічно розписати. Повинна бути розкадровка, ви просто сідаєте і цю історію розписуєте по кадрам. А потім вже відповідно до розкадровки створюєте художні рішення, тобто розробляєте персонажів, як вони будуть виглядати, ось як вони будуть рухатись. Наступний етап роботи – це створення героїв з пластиліну. Лише після цього можна приступити до фотографування. Камера нерухомо з'єднана з комп'ютером, на якому встановлені усі необхідні налаштування для створення світлин. Мінімум хоча б 12 кадрів потрібно зробити в секунду. Це залежить від руху, який ви робите, який ви хочете зробити рух. Якщо рух більш якийсь детальний, можливо, якщо це танець, або треба показати складний якийсь, тоді треба по кадру знімати. І тоді вже потрібно 24 кадри в секунду. Після підготовки світлин Вадим Подзігун монтує окремі сцени, з яких згодом створює мультфільм. Все це потім в комп'ютерній програмі там чиститься, якщо потрібно, склеюється докупи, ось накладається на все це музика, звук, голос і виходить фільм. Свій анімаційний фільм «Рідне місто Хмельницький» Вадим Подзігун презентував цього року на відкритому конкурсі іміджового відео про місто, де отримав 1-е місце. Над його створенням він працював разом зі своїми учнями упродовж 2 років. Частина дітей ось в рамках класу пластилінової анімації створювала персонажів. Основну роботу, напевно, що ось робив я і Майя Колесникова, це ось дівчина, яка мені допомагала, студентка педакадемії. І допомагав нам озвучувати Руслан Юшкевич. Цього року Вадим Подзігун виграв проект Хмельницької міської ради «Громадська ініціатива». У листопаді на вулиці Проскурівського підпілля 71 під його керівництвом функціонуватиме анімаційна студія. У нас була частина обладнання. Ось, і це наш внесок, це камера, це комп'ютери. Ось, і ще так само в рамках цього проекту ми хочемо створити штатив, ще один комп'ютер, камеру, щоб це вже можна було знімати в 2 камери, щоб це було більш професійно, тобто, щоб було кілька локацій, можна було знімати одразу, і до зйомки вже було одразу 2 людей залучено. Вадим Подзігун каже, для роботи у студії запрошуватиме людей, які вміють працювати з анімацією, і тих, хто хоче цього навчитися. Ірина Хижа, Іван Мовчан, новини «Поділля Центр». Сьогодні з 9 і до 15 години не буде води в кількох вулицях серед міста Хмельницького. Заступник директора з економічних питань міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Олексій Лункін повідомив, водопостачання призупинять через ремонт. На вулиці Гагаріна мінятимуть запірну арматуру. Води не буде в будинках на провулку Тургенєва, відрізку від вулиці Гагаріна до Володимирської, на вулиці Володимирській 109 та 113, а також на вулиці Кам'янецькій 70, 72 та 74. Це була остання інформація випуску. Побачимось!